Добрий вечір. В ефірі спеціальна програма «Подробиці вибору». Щоп'ятниці ми обговорюємо проблеми, які впливатимуть на вибір кожного із нас. І першу частину нашої сьогоднішньої розмови ми назвали «Міністерство боргів». Усім добрий вечір ще раз. Я представлю гостей студії. Це народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Це, по-перше, Юрій Павленко, Микола Скорик. Вітаю. І Михайло Папієв. Добрий вечір. Панове. І в нас є троє експертів. Вони не люблять, коли їх називаєш експертами, тому... Чи сьогодні нормально? Можна сказати, що ви експерти сьогодні? Добре, дякую. У мене є ваш дозвіл. Це Віктор Скаршевський, це економічний експерт чи економіст. Ну, і так нормально. Олександра Гришмаділова, політолог. Вітаю. Бачите, я пам'ятаю з минулого разу. І Тарас Загородній, політичний експерт. Можна так назвати? Можна. Всім добрий вечір і перше питання. Ну, якщо вже така тема, дивіться, Міністерство фінансів нас відзвітувало, що за перші півроку 2019-го розмістило ОВДП, це облігації внутрішньої державної позики, на 185,6, тобто майже 186 мільярдів гривень. Минулого року за цей самий період було розміщено приблизно на 100, якщо я не помиляюся, мільярдів, так, менше. Чому? Тільки за півроку вже знадобилося стільки позики брати для держави. Що відбувається? Чи це свідчить про великі проблеми з виконанням бюджету? Це дійсно. Прошу, хто перший? Я почну, шановний колега-експерт. Підтримує або спростує мою позицію. Це дійсно свідчить про серйозні проблеми з виконанням бюджету. Це свідчить про те, що уряд... не справляється своєю роботою по наповненню бюджету і починає фактично накопичувати борги, створюючи проблеми не тільки сьогоднішнього дня, але й завтрашнього дня, коли ці борги будуть віддавати вже наступні покоління. Сьогодні вони торгують цим ОВГЗ з тим, аби ну, хоч якось показати свою здатність перед виборами і хоч якось покрити видатки з бюджету. Бо виконання доходної частини бюджету, як в минулому році, не було в повній мірі, так, власне, і в цьому році в повній мірі доходна частина бюджету не виконується. Це близько, якщо не помиляюсь, 30 мільярдів гривень вже не надійшло із тих, що заплановані. А це означає, що видатки, які передбачені, вони так само не виконуються. А це в першу чергу і заробітні плати, і інші соціальні програми, за які уряд відповідає. Тому вже сьогодні можемо говорити, що від неефективної, непрофесійної роботи нинішнього уряду, і, на жаль, тут жодним чином не проявляє ніякої активності новообраний президент, в першу чергу страждають люди, як сьогодні, так і наступні покоління. Ви хотіли додати? Да, от 185 мільярдів гривень – це те, що розмістили ОВГЗ тільки лише за півгода. Для того, щоб було немножко понятніше, це фактично годовий план на весь год. То есть планировали 205 миллиардов гривен, а уже за полгода 185. То есть явно не хватает денег. Почему не хватает? В самом деле полный провал по доходной части бюджета. Только лишь в июне было недополучено 17 миллиардов гривен. Доходы бюджета в июне были выполнены всего-навсего на 82%. Плюс еще к этому надо добавить, что полный провал, ну, как и в предыдущие годы. У меня цифра 95,7%. Нет, это за полгода. Так. И то там есть манипуляция, я сейчас сказал именно за июнь. Тут надо смотреть как по тенденции. А почему еще так более-менее за полгода хорошо выглядит ситуация? Потому что пришел на помощь Национальный банк Украины. Он перечислил намного больше, чем надо было план за год. Более того, мало того, что он уже весь годовой план выполнил, это 65 миллиардов гривен, он еще и за два месяца всего-навсего это перечислил. Обычно
если Национальный банк перечисляет какие-то деньги в бюджет, это помесячно до конца года равномерно. А если бы Нацбанк не перечислил сразу же все эти деньги, то еще был бы больший провал по доходам бюджета. Здесь еще, чтобы для зрителей было понятно, когда мы говорим о ВГЗ, да, о ВГЗ, там не совсем понятно, чуть абстрактно, да? Ну, во-первых, там годовая ставка 17-20% годовых, это очень дорого. И чтобы было понятно украинским гражданам, вот этих 17-20% годовых на эту огромнейшую сумму, 185 миллиардов гривен, набегают деньги, и мы это выплачиваем со своих карманов. Потому что все эти проценты выплачиваются из государственного бюджета. А бюджет наполняем мы, простые украинские граждане. То есть таким образом правительство загоняет в долговую кабалу не экономику Украины в целом, а именно украинских граждан. И, кстати, еще один момент. Если с начала года планировалась одна сумма по выплате и обслуживанию государственного долга, то она уже выросла в полтора раза. То есть долг очень короткий. Они еще берут на 3-6 месяцев, и каждый месяц все больше и больше приходится выплачивать. В чем проблема? У нас что, экономика не працює зовсім? Она очень слабо работает. Куди поділися все эти здобутки, про які 5 років казали? Потому что это придуманный экономический рост. Зараз, пані Олександре, і потім когда мы говорим о каких-то вымышленных победах, но вот смотрите, сейчас кабинет министров декларирует, что они подняли пенсию на 67 гривен. Озвучивать стыдно, а жить на эти деньги еще более стыдно. Но при этом будут печатать письма счастья каждому пенсионеру, чтобы именно указать, как очень сильно они помогли и улучшили ситуацию. На письма потратят больше, чем на само повышение. Это как раз, знаете, недостойная политика, которая антигуманна во многом. А когда мы говорим о текущем бюджете, да, полгода мы подводим итоги двух кварталов и очень сосредоточены на текущем бюджете. Но давайте не забывать, что как раз сейчас период, когда надо готовить бюджетную резолюцию на следующий год. И Гройсман, который пакует чемоданы, особо как-то и не настроен это делать. Он саботирует бюджетный процесс. И вопрос в том, если не будет это делать он. Да, и плюс у нас в связи с избирательными процессами будет некий трансформационный период. То кто будет это делать дальше? Не растеряется ли новый премьер условно, да, вот в этих вот моментах? И не будет ли упущено драгоценное время? Год очень тяжелый. Давайте не забывать про кризис неплатежей по ЖКХ и всем тарифам. Это вопиющая ситуация, он просто нарастает, как снежный ком. И осенью мы про это вспомним обязательно, еще больше, с новой волной. Поэтому опасностей крайне много, и бюджет должен быть условно подготовлен к этому. Должна быть какая-то подушка безопасности, а мы видим, что она искусственна, и во многом включать станок самое простое. Иными словами, у нас великие проблемы. У нас очень большие проблемы. Дело в том, что, смотрите, сегодня получается так. Людей больше интересует, чтобы описание ситуации, какая она есть. И самое главное, есть ли выход из нее в будущем. Почему? Потому что реально сегодня вот то, что говорят наши уважаемые эксперты, правительство, оно использовало все ресурсы, все загашники, которые у них были. То есть, фактически, Национальный банк на 17 миллиардов гривен больше перечислил, там они переделали методику, так? Да, чем планировалось в бюджете. Да. Все. Угу. То есть, то, что они должны были равными частями платить ежемесячно, взяли и уплатили за один раз. Кроме этого всего. Сегодня от таможни. Таможня сегодня не додала 10% от тех средств, которые должны были поступить. Это говорит о чем? Что сейчас правительство, перед тем, как, сейчас смутные времена, выборы и все остальное, они ушли просто в контрабанду. У нас фактически сегодня 70% ввозимой продукции завозится как? Контрабандой. И сейчас, если взять и оценить доходную часть бюджета, то можно ожидать, что у нас не выполнена она будет где-то на 100 миллиардов в этом году. Это о чем говорит? Это говорит о том, что правительство, которое придет и по наследству получит ту ситуацию, которая есть, им надо будет, или найти эти 100 миллиардов, где взять, или сделать секвестр бюджета. Что такое секвестр? Это надо будет уменьшить те расходы бюджета, которые идут на заработные платы, на социальные помощи и масса других негативных вещей, которые объективно ждут людей. И самое циничное в этом, что те политические силы, которые идут сегодня на выборы, которые отвечают за эту ситуацию, фактически они вместо того, чтобы выйти и рассказать правду людям, они их обманывают и вводят в заблуждение. Сегодня у нас есть вот реальная ситуация, и реально оппозиционная наша платформа «За жизнь»
знает реально, как выйти из нее. В первую очередь, это надо пересмотреть цены на энергоносители. Второе, оживить экономику, оживить производство украинское. Иначе у нас доходная часть бюджета не будет. И надо стимулировать еще. У нас в программе необходимость есть введение специального режима налогообложения сельского хозяйства. Мы хотим вернуть с тем, чтобы могли наши производители сельскохозяйственной продукции могли работать, наполнять бюджет. И по пенсиям, я думаю, что мы чуть позже поговорим, потому что там тоже очень такая вот интересная ситуация. Дивіться, пенсії такі. З 1 липня підвищує частину виплат. Та? Деякі пенсіонери, в котрих... Смотрите, об'ясню вам по пенсіям, що відбувається. 2000 гривень, ну і так далі. Об'ясню вам, що відбувається. У нас є такий соціальний стандарт, називається прожиточний мінімум. І встановлюється він спеціально прожиточний мінімум для нетрудоспособних ліц. Він був до цього 1497 гривень. Зараз з барського плеча сказали, буде у вас 1564 гривні. То есть увеличили фактически на 4,5% на 63 гривни. Я беру, как все-таки человек, который в свое время имел отношение к этому и ввел именно в законе, что минимальная пенсия должна быть не менее, чем прожиточный минимум. Беру и смотрю, а какой сегодня фактический размер прожиточного минимума? Открываю статистику. В ценах мая месяца у нас получается прожиточный минимум для нетрудоспособных лиц составляет 3144 гривни. То есть минимальная пенсия сегодня по всем законам должна быть 3144 гривни. Фактически правительство в два раза меньшую платит пенсию. У нас каждый пенсионер недополучает сегодня больше 2000 гривен. И когда говорят мне, что украинскую армию финансируют сегодня граждане Украины, то я хочу добавить, что украинскую армию сегодня в большей мере финансируют сегодня пенсионеры Украины за счет, вот каждый пенсионер недополучает 2000 гривен за счет тех средств, которые правительство недоплачивает им по пенсиям. Дуже цікава заява. І я навіть не знаю, як її прокоментувати, але чи є коментар когось з гостей? Прошу. Ну, те, що ми бачимо, це наслідок взагалі так званої неоліберальної політики, яку нам нав'язують інвестбанкірське лобі і інтегровано в тому числі з МВФом і все, що їм пов'язане. МВФ теж зараз будемо говорити. Да, питання в тому, що чому такі відсоткові ставки? Тому що НБУ нас тримає облікову ставку приблизно 17%, причому є гонитва за низькою інфляцією, яка реально вбиває економіку. А коли є 17%, то вигідніше банкам вкладати гроші куди? Не в реальний сектор економіки, а вигідніше вкладати в ОВДП. І тому ми бачимо, що де-факто у нас йде... А ОВДП не дешевле розміщають? Ну, вони приблизно до цього прив'язані. І, до речі, не обкладаються податками, щоб ще розуміли цього доходи. В цьому вже зав'язані в тому же міжнародні структури. До речі, нещодавно була лібералізована сама система, коли іноземці можуть заходити в наш борг. Це дуже небезпечно, тому що через це проходила Аргентина, через це проходило багато країн. Тобто, якщо, не дай Боже, щось буде змінюватись, там, да, наприклад, падіння цін на наші експортні продукти головні. Це одразу ж вони будуть виходити з боргу і у нас буде девальвація. Це взагалі сама хибна економічна політика, яка призводить до того, що у нас негативна сальдо торговельного балансу, тобто ми за кордоном купуємо більше, ніж експортуємо. І в дійсності нашу країну зараз підтримують, знаєте хто? Ті гастарбайтери, якісь просто викинули за рубіж для того, щоб вони працювали. Вони де-факто покривають весь цей дефіцит, який є. Тобто абсолютно, знаєте, така от бананова республіка, коли половину десь 12 мільярдів доларів фінансують люди, які працюють за кордоном. Тобто тут без зміни економічної політики ми завжди будемо стикатися. Я не виключаю, що це теж свідомо робиться, так? Для того, щоб були нові боргові зобов'язання, потім почнуть, що давайте продавайте землю, там, приватизуйте все, що тільки завгодно, там, да? Порти, Укрзалізницю, відбувайте. Тобто ви ведете до того, що це вигідно кому?
інвестбанкірському лобі, спекулянтами, які зараз де-факто у нас наживаються на нашій країні. Ми фінансуємо в дійсності фінансистів, які не чистоплотних, які фінансують не виробництва. Вони не вкладають у реальний сектор економіки. Вони просто граються державним боргом на вмираючій економіці, тому що вона не може витримати такі відсоткові ставки під 17%. Ну, жоден бізнес це витримати не може. А в результаті ми маємо те, що маємо, на зростання цих боргових зобов'язань, які врешті-решт можуть призвести до вау, це піраміда. Давайте будемо відвертими. Це піраміда. Як це можна змінити? Яким чином? Економічна політика. Економічна політика. Я считаю, змінити це можна тільки одним способом. Це змінити правительство. І чим раніше буде створена нова нормальна коаліція з професіональним правительством, тим швидше можна це змінити. Тому що дійсно не хочеться в п'ятничний вечір запугивати наших телезрителей, але ситуація дійсно дуже-дуже складна. От ті цифри, які сьогодні звучали, от реально вже сьогодні недополучено в бюджет більше 26 мільярдів гривень, якщо говорити в цифрах, і, відповідно, за цю полугодие по розходам недофінансована медицина более чем на 4 миллиарда, социальная защита там почти на 1,5 и так далее. И фактически это катится как снежный ком. Вот, просто чтобы понять нашим телезрителям, вот, что происходило за эти 5 лет. Вот если в 2013 году внешние долги составляли 300 миллиардов гривен, то на сегодняшний день это 1 триллион 300 миллиардов. То есть просто чтобы понять, что происходило в эти 5 лет. Если внутренний долг составлял 284 миллиарда гривен на старте этой власти 5 лет назад, то на сегодняшний день почти 800-798. Без того, чтобы действительно запустить реальные экономические механизмы, без того, чтобы выйти на новые взаимоотношения с МВФ, да, Украина настолько опутана долгами МВФ, что на сегодняшний день сказать вот так в лед, что мы не будем с ними иметь дело, это невозможно. Но то, что необходима перезагрузка наших отношений, то, что мы должны честно нашим западным партнерам сказать, что мы не будем реализовывать этот план по продаже украинской земли, это совершенно однозначно. Опять же, вот что очень опасно вот, в том, что говорил Тарас, с точки зрения спекулятивного капитала на рынке. Ведь в Украину на сегодняшний день не идут реальные инвестиции. Вообще не идут на фоне войны, на фоне политической нестабильности. Идут короткие деньги, короткие и высокие деньги. То есть или от нескольких месяцев, или максимум до года. На сегодняшний день их приток достаточно велик. И именно во многом благодаря им, благодаря нашим гастарбайтерам, благодаря этим деньгам, даже идет некоторая ревальвация национальной валюты. Но как только действительно ситуация начнет меняться, и этот отток пойдет, а он, ну, то есть как бы его невозможно остановить, потому что это деньги иностранных инвесторов, и они будут иметь и все возможности их забрать, тем более, что МВФ за этим внимательно следит, и, соответственно, это сразу ударит по национальной валюте. Вот что опасно, вот что действительно является одним из главных рисков. И вот еще раз повторюсь, единственный выход из этого, вот, опять же, чтобы не пугать телезрителей, выход есть. Выход – это приход новой власти. Выход – это проведение мирных переговоров. Как только в стране будет мир, в страну однозначно пойдут инвесторы, потому что воюющую страну говорить о каких-то инвестициях – это просто смешно. Это красиво можно рассказывать там или в Торонто, или в Оттаве, неважно где, но этого не произойдет. Если не перезагрузить отношения с Российской Федерацией по газу, соответственно, не будет возможности у наших граждан платить тарифы, будут нарастать кризис неплатежей с одной стороны, а с другой стороны будет страдать промышленность и металлургия, и химия, которые будут просто не иметь возможности развиваться. Поэтому с одной стороны, действительно, ситуация она достаточно критическая и непростая, но с другой стороны, я считаю, что выход есть, и 21 июля граждане Украины вполне могут дать старт выхода из этой ситуации. Про вибори ми зараз будемо говорити, але перед тим ще хочеться все ж таки з'ясувати якісь там деталі чи факти стосовно цієї проблеми, яку ви просто виклали от зараз перед всіма глядачами. Дивіться, скільки нам потрібно грошей? От просте питання. Скільки потрібно залучити ще боргу, щоб, ну, якось, знаєте, вийти з позиції? Знаєте, питання залучення боргу, так, воно є тупіковим.
Тому що сьогодні, якщо говорити вже про ОВДП... Неможливо залучити за півроку, правда? Дивіться, що таке для того, щоб телеглядачі наші зрозуміли, що таке ОВДП? ОВДП – це залучення спекулятивних коштів під високі ставки рефінансування. Де в світі у нас найбільша ставка? 18% річних платять за гривневі ОВДП. Крім того, для того, щоб сплатити ці кошти, їх в бюджеті реальних немає, то беруть, залучають наступні ОВДП. Під ці ОВДП ще. І це піраміда в чистому вигляді. Але парадокс і негатив для економіки полягає в тому, що сьогодні уряд Гройсмана, граючись в ці ігри, свідомо, штучно завищує ставку рефінансування Національного банку. А вона є базовою для того, щоб економіка, підприємства України отримували кредити. Бо ще на неї йде лібор, маржа і багато інших. І фактично сьогодні підприємство може взяти гривневий кредит під 22-23% річних. Скажіть мені, будь ласка, якою сферою діяльності має підприємство, виробництво займатися для того, щоб віддати кредити цим? Нелегальним. Тому, легальним, так. Тому опозиційна платформа «За життя» наполягає на тому, що як тільки ми після виборів прийдемо, перше, ми створимо ТСК для того, щоб вивчити ситуацію в Національному банку. Яким чином утилізація була зношених купюр? Ви знаєте, скільки утилізує Україна зношених купюр? Ні, і куди вони діваються? Скажіть. І куди вони йдуть? І куди вони йдуть? Ну, це, я думаю, питання до слідчих органів, так? Друге питання. Треба знайти, хто ж кінцеві бенефіціари оцих ОВДП. Бо чомусь у мене складається таке враження, що купують ці ОВДП саме ті, хто має вплив на те, щоб курс долара був стабільним. І щоб при цьому вони отримували 18% річних в доларах. В доларах даже больше, потому что они заходили, когда доллар был 28 гривен, а сейчас 26. Еще плюс 10-15% годовых. То есть доходят до 30% годовых в валюте. В прошлом году именно не резиденты, ну, так называемые, потому что я тоже все подозреваю, что именно людей. Наши в этом участвуют. И все знают фамилии этих людей. Я думаю, что вот для этого надо, чтобы специальная следственная комиссия, который, и мы закон, слава богу, сейчас приняли, правда, президент не подписывает его. Да. У нас безгливый глава Верховной Рады, маючи повноваження 94 статті Конституції, теж боїться поставити свій підпис. Так от, треба буде це питання більше до правоохоронних органів. Але треба буде зменшити ставку рефінансування. Друге питання. Треба знайти, яка ж сьогодні економічно обґрунтована ціна енергоносіїв. Ну не може українська економіка, яка на 60% експортно орієнтована, робити конкурентноздатну продукцію, якщо у нас вхідна ціна газу вдвічі вища, ніж в європейських країнах. Я вже не кажу про Білорусь, Росію і інші. Тобто нам треба сьогодні вийти на реальну ціну газу. Для цього треба єдиний шлях – це переговори з Росією. Третє питання. У нас величезна проблема вже є наступного року. Ви знаєте, що якщо не буде продовжено договір транзиту газу, бюджет втратить 3 мільярди доларів по року. Спитайте от любого, у прем'єр-міністра, у Коболєва оцього, так? Спитайте, шановні, а чим ви покриєте в наступному році? Нам же треба жити не тільки нашим людям 19-й рік, а ще й 20-й рік. Чим ви покриєте цих 3 мільярди доларів? Тому таку зарплату, перше, що має зробити, у нас є для цього фахівці в нашій політичній силі, треба вийти на прямі переговори з Росією, треба зменшити ціну на газ, заключити нормальний транзитний договір, і щоб підприємства наші отримали конкурентно здатні ціни на енергоносії. І наступним питанням буде вже підвищення, оці зекономлені кошти можна буде спрямувати на підвищення заробітних плат. Заробітні плати підвищать внески до фондів соціального страхування, і от в такий спосіб ми перезапустимо економіку. Супер, але... Михайло Миколаївич, Михайло Миколаївич дуже чітко і правильно характеризував і стан, в якому є, і саме головне, сказав, що наша команда дійсно має чіткий план, як оці провали в соціально-економічній політиці
попередньої влади виправити на першому етапі, на другому етапі і все-таки війти в стабільний, вести країну в стабільний розвиток. Я хотів би лише підтримати ще от спілкування з людьми, бо на цьому тижні я мав можливість спілкуватися в Житомирській, Полтавській, Сумській області, як з підприємствами, з керівниками об'єднаних територіальних громад, так і просто з людьми. В якому стані вони опинилися? Сьогодні підприємства в більшості своїх, зокрема вчора в Коростені, завантажені на 30-40%. Хоча ще в 2014 році вони були достатньо завантажені. Наприклад, на підприємстві, якому вчора був, працювало там більше 300 людей. Зараз біля 100 людей. Всі інші шукають роботу по світах. Наступне. Об'єднані територіальні громади, так звана ця реформа децентралізації, призвела до того, що сьогодні у них немає субвенцій на освіту, на медицину. Тобто, фактично, лікарі і медики не мають необхідної заробітної плати на 2,5 місяці до кінця цього року. І відповіді поки що уряд на це не дає. Я вже не говорю про людей, які отримують пенсії, зарплати. Чесно, коли називалася ця сума і розказували урядовці з пафосом, як вони підвищили пенсії, то, знаєте, люди з обуренням сприймали такі заяви нинішніх керівників держави. Саме тому я впевнений, що необхідно після виборів формувати чітку коаліцію професійну, національної єдності, формувати професійний уряд, бо люди ж не голосували за нові обличчя. Люди голосували і сьогодні прийдуть робити свій усвідомлений вибір в липні місяці за зміни. За зміни, які б гарантували їм розуміння завтрашнього дня. І останнє, от багато громад сьогодні готові підтримувати той меморандум, який лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко і Вадим Рабінович підписали цього тижня з мерами міст і головами районних рад, головами ОТГ, який передбачає в першу чергу повне наше сприяння і допомогу з тим, аби розвивалася місцева економіка, і потенціал кожної місцевої громади був максимально залучений. Ну і, по-друге, розширення повноважень місцевих громад. І саме головне, фінансове наповнення тих повноважень, які сьогодні вони отримали. І це, до речі, є один теж із важливих планів нашої роботи і тих завдань, які ми перед собою ставимо. Це чудові плани, як на мене, але для того спочатку треба пройти через вибори. Я зараз просто оголошую другу частину, так схитро підводжу до другої частини нашої розмови. Вона в нас називається «Зворотній відлік». Повідомлю всім. Відлік іде, часу залишається, я б навіть сказав, замало. І зараз ми про це поговоримо. Зворотній відлік.